друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. НАТО розпочало щорічні навчання і захисту своєї території за допомогою ядерної зброї, передають інформагентства. Путін уже вивезли на Валдай, він в бункері, термінована рада зібрана, в той же час у порт Одеси таке можуть зайти американські кораблі і з диктатором перестали панькатися. Навчання «Стійкий полудень» триває до четверга, 26 жовтня, у небі над Італією, Хорватією та деякими іншими країнами Середземномор'я. Крім того, прикордоння України буде під контролем, Путін в ярості. Раніше повідомлялося, що країни Північно-Атлантичного альянсу НАТО проведуть масштабні ядерні навчання «Стійкий полудень». Відбудуться вони вслід за заявами країн-агресора Росії, яка вкотре пригрозила вийти з глобальної угоди про заборону ядерних випробувань. Навчання стартують наступного тижня, про це заявив 12 жовтня генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг. Він назвав «Стійкий полудень» звичайним навчальним заходом, який щороку відбувається в жовтні. Водночас підкреслив, що цьогоріч вони проводитимуть над Італією, Хорватією та Середземним морем. Це допоможе забезпечити довіру, ефективність і безпеку нашого ядерного стримування та посилає чітке повідомлення про те, що НАТО захищає всіх союзників, заявив Столтенберг. Зауважимо, що натовські навчання «Стійкий полудень» щорічно тривають близько тижня. До них залучаються винищувачі, які здатні нести ядерні боєголовки. Проте це не передбачає жодних бойових бомб. Також у навчаннях беруть участь звичайні реактивні літаки та літаки спостереження і дозаправки. Раніше російський депутат Леонід Слуцький попередив про намір РФ відкликати ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. За його словами, наступного тижня за це голосуватимуть в Держдумі, а остаточно доля питання вирішиться 19 жовтня. Уперше прокоментував можливість відкликання ратифікації цього договору російський диктатор Путін 5 жовтня. В Інституті вивчення війни зазначили, що у такий спосіб Кремль намагається натиснути на США. Міністр закордонних справ країни-агресора РФ Сергій Рябков 10 жовтня заявив, нібито Москва відновить ядерні випробування, але лише після того, як США проведуть аналогічні. Як повідомляв ОБОЗ.ЮА, за даними New York Times, Росія готується провести випробування буревесника експериментальної крилатої ракети з ядерною установкою CCS-X-9 Skyfall. Її теоретична дальність становить тисячі кілометрів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!